Хто ризикнув пограбувати банк на острові? Для чого баварці перед Різдвом вбираються у відьом? Та навіщо німецький дивак зібрав неймовірну колекцію настільних ігор? Про це та інше в нашому огляді. Багатотисячний марш у сербській столиці. На вулиці вкотре вийшли незгодні з політикою президента Олександра Вучича. Люди вимагали припинити утиски опозиції, а також закликали суспільну телерадіокомпанію до більш професійного і неупередженого висвітлення подій в країні. Цього місяця це вже третій антиурядовий протест у Белграді. Виступи почалися після побиття опозиціонера. Перше в історії пограбування банку на Шпіцбергені. Зловмисник вдерся у відділення у найпівнічнішому поселенні світу – норвезькому Лонггірі. Погрожуючи гвинтівкою, він викрав 70 тисяч крон. Однак уже за 20 хвилин чоловіка затримали, бо тікати з маленького острова було нікуди. Грабіжником виявився 29-річний росіянин, що приїхав на архіпелаг як турист. 85 років японському імператорові Акіхіто. Традиційно у такий день палац монарха відкритий для відвідування. Привітати свого правителя прийшла рекордна кількість людей – понад 75 тисяч. Це останній ювілей чинного імператора на троні. Через поважний вік у квітні наступного року він має намір покинути престол. Його місце посяде кронпринц Нарухіто. Передріздвяний парад у післявоєнному Дамаску. Яскрава процесія різноманітних творчих колективів пройшла майже через усю сирійську столицю. Західні святкові символи та образи, схоже, цілком вписалися у буденний вечір мусульманської країни. І учасникам, і глядачам дійство дуже сподобалося. А на Баварській вулиці напередодні Різдва виходять відьми Перхтен. Мета жахливих на вигляд персонажів – не лякати перехожих, а танцями і співами швидше прогнати зиму і темряву. Місцеві жителі разом із дітьми радо беруть участь у таких процесіях. Вони вважають важливим підтримувати цю давню традицію. Коріння звичая сягає ще до християнських часів. У Болівії святковий настрій підтримав рекордним частуванням. 350 кухарів приготували величезний казан національної страви «Аджі де Фідео». Це місцева локшина з картоплею, м'ясом, овочами та особливими спеціями. Їжа дуже ситна, саме тому болівійці так її полюбляють. Страву з гігантського казана роздали всім присутнім. 20 тисяч настільних ігор під одним дахом. Неймовірну колекцію зібрав німецький ентузіаст Том Вернек. Від настільних розваг часів нацистської Німеччини до сучасної гри по бізнес-імперії Дональда Трампа. Свої надбання колекціонер не ховає, навпаки, радо грає з гостями. А щоб зберегти колекцію та привабити однодумців, заснував громадську організацію «Баварський архів настільних ігор». Запустили з п'ятого разу. Компанія SpaceX нарешті відправила у космос ракету Falcon 9, що виведе на орбіту новітній GPS-супутник для потреб американського війська. Запуск відбувся з космодрому на мисі Канаверал, що у Флориді. Досі його 4 рази відкладали з різних причин. Останній раз напередодні. Старт перенесли через сильний вітер у верхніх шарах атмосфери.